До першого під'їзду житлового будинку на вулиці Незалежної України міста Запоріжжя прокладають теплоносії. Теплоносії за допомогою 25-метрового крану піднімуть на верхній 5-й поверх. Там 16 грудня проведуть монтажні роботи і з'єднають дві частини будинку. Підключимо батареї, от, і все, і будемо пробувати запускати. Будемо викликати всіх мешканців, щоб були вдома, не дай Бог, що, щоб де потече, щоб зразу можна було зробити. До нас цього вже все готове. Ремонтні роботи у будинку тривали понад 2 місяці. У ньому повністю відновили електро-, газо- і водопостачання. Облаштували водостічні труби. На початку листопада у всі під'їзди, крім першого, подали тепло. Мешканці, які залишились там зимувати, обігрівалися електроприладами. Але коли почались перебої з електропостачанням, температура в квартирах значно знизилася, каже жителька першого під'їзду Тетяна Касьян. У нас в квартирах дуже холодно, і як надовго відмикають світло, то у нас в квартирах буває по 7-9 градусів. Трубопровід спроєктували і зварили самі жителі будинку. І 14 грудня завезли на прибудинкову територію. Труба дуже міцна. Цей проєкт ми виношували, що так пізно, десь, будемо казати, місяць. Вчора, позавчора ми його іспитали. Тут закладена профтруба 50-ка і ось до 40-ка. Це вся металоконструкція зварена, скреплена болтами. Ми її трясли, щоб вона машинами розривали. От. Так що вона видержить вже, як то кажуть, будемо любі вітри і може навіть, вибухи. Головне, щоб нюни. І все, і буде тепло в першому під'їзді. Це буде моя гордість. В лютому місяці вже закінчиться проєктування по вашому будинку. І подальше ми, як міська влада, будемо шукати різні істочники фінансування для того, щоб відновити ваше жильо, ваші квартири в повному обсязі. Наш дім, наш під'їзд буде відновлюватись. І це дуже приємна новина, яка дуже тішить, бо житло є житло, якщо ти його не маєш, це дуже тяжко. Ось 5-й етаж, чорні двері. Піднятися немає змоги ніяк, і піднятися, щоб там хоч якісь речі забрати. Також власники зруйнованих та непридатних для життя квартир зможуть отримати статус внутрішньо переміщених осіб та грошову компенсацію з депутатських фондів, повідомив заступник Запорізького міського голови Анатолій Васюк. А мешканці першого під'їзду вже цих вихідних будуть із теплом, сказав голова ОСББ Володимир Штапко. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.